В наш час багато працівників сфери охорони здоров'я вчать медичну англійську. Хтось це робить для того, щоб спілкуватися з іноземними колегами, а хтось для того, щоб брати участь в міжнародних конференціях. Почали вивчати англійську і лікарі Закарпатської дитячої обласної лікарні. На сьогоднішній день це вже є не якась примха, це вже не якась рекламна акція, це є необхідність, в яку ми практично, як то кажуть, вперлися носом, і треба вже далі щось робити. Тричі на тиждень заняття. Всі лікарі розбиті на три групи, вони перед тим були протестовані, в залежності від рівня уже існуючих знань англійської мови, і під ці групи розроблені програми, і вже з цими групами проводиться заняття. Вивчати почали з розподілу по групах, відповідно до результатів попереднього тестування на визначення рівня володіння англійською мовою та враховуючи базові знання мови. Це люди, які вже звикли до навчання, і вони завжди хочуть багато інформації і бажають багато розмовляти, тому з ними дуже цікаво насправді. З самого базового, але знову ж таки базового – це не з алфавіту, тому що це не маленькі діти. Лише з найважливішого, тобто розмовні аспекти. Спочатку як привітатися, потім як розказати про себе. Зараз ось ви були присутні, про їжу ми говорили, а також про свою сім'ю. Після освоєння базового рівня перейдуть до вивчення медичної тематики. До нового року ми плануємо покрити якби загальну базу, тобто це розмовний рівень, і після нового ми будемо брати вже профільовані предмети. Зараз ми трошки лише це все зачіпаємо, ці теми, як, наприклад, ви чули saturated fat, тобто насичені жири, трошки починаємо, але основне буде після нового року. Самі ж лікарі кажуть, вивчення мови безперечно відкриє нові можливості. Впевнені, в майбутньому їм це знадобиться. Адже чимало наукових публікацій, медичної літератури та інших спеціалізованих видань саме англійською. З першого заняття хочу вам сказати, що так захопило, що уроки ці всі проходять, нам здається, що вони за 10 хвилин проходять, хоча близько години вони в нас. В принципі, лікар – це є така професія, і ми маємо знати інформацію в цілому світі, як вивчається медицина, і, звичайно, незнання мови – це така заслонка для нас, і це неправильно, що ми не знали англійську мову. Дійсно, мене дуже радує, що молодь зараз знає англійську мову. Нам треба підтягуватися до молоді. Курс вивчення розрахований на один рік. За цей період і планують опанувати нову мову.